Дуже красива вулиця з несподіваними іноді рослинами. На мою думку, ця вулиця передає атмосферу стародавньої Австрії, Австрії 19 століття, з її будиночками. Якби не отака техніка поряд, було повне враження, що ти десь в Австрії 19 століття, ну плюс асфальт. Але вони її не реставрували. Це їхні мазанки, да? Так, да, це щось на зразок. А ось, бачиш, ми там не побачили повністю верстат для видавлювання. А тут от він є. Машуль, мені здається, ця вулиця має таке гасло «Романтичний Фалькенштайн». Романтичний в сенсі... Старовинний. Ви бачите, це одна з точок маршруту. Ого, це все зроблено для туристів. Оце схоже на місце для торгівлі. Два зеркала, які створюють відчуття безмежного коридору. Фантастично красиво. Просто дивовижно красиво. Зараз те, що ти побачиш, буде варте всього, що ми до цього бачили. Ну як тобі? Класно, що я сюди забрів. Тим більше таке місце, де обзор на замок, він не мог сам по собі не привлекати. Угу. Я так думаю. Ну, я так думаю, не дивно стали стоїть, тому що, в принципі, вони... Ну, буває час, коли вони тут не пусті. І ось ці
буклетики, все это зроблено, потому что тут є, ну, сенс, да, тобто. Періодично щось таке. Да. Ну, це ж явно не житлова територія. Тут і фестивалі прямо є, по типу, от там на виділі. Так, я думаю, що 100%. На той час вони тут все, там, все, там, все вирує. Збори вирішали, щось таке. Ну, цікаво, що ці території вони не можуть підтримувати. Ну, ти бачиш, що тут воно все доволі сучасне. І все продумане, і тут і дизайн є присутній. Десь більш стародавній, десь менше, але... Халло? Звісно, а чи б не подивитися, це насправді цікаво.